Проект «Клас-акт Схід-Захід». Підлітки з Авдіївки та ЧОПа пишуть п'єси, а професійні актори з режисерами втілюють їх на сцені. Все це відбувається протягом 10 днів у Києві, а прем'єра уже завтра о 19-й на сцені Національної музичної академії імені Чайковського. Щойно я побачила 4 маленьких уривки з майбутніх вистави. Пішли за лаштунки? Я вже на хвилинку приліг відпочити. Ой, вибачте, ми забули. Чого ви забули? Ми забули, що ви що? Відпочивали. Ні, ну як можна таке забути? Це вже край. Протягом минулого тижня підлітки писали п'єси під керівництвом професійних драматургів. А зараз у нас в проєкті працює 8 режисерів. Це Влада Білозорінко, є підказка, Андрій Май, Дмитро Захоженко, Олександра Бадоломенті, Алекс Ардарян, Павло Ар'є, Ігор Білець. І головний режисер – це Максим Голенко. І потім головний режисер Максим Голенко зводить ці 10 п'єс в одну виставу, робить вирішення всієї вистави «Схід-Захід». Клас-акт «Схід-Захід 2018». Ну, а мені вже час додому. Что-то случилось? Почему так быстро? Завтра еще побачимось. П'єсу «Сміливий вчинок» 16-річних Аліни Шеховцової з Авдіївки та Валерія Тромпака з ЧОПа ставить режисер Андрій Май. Вони зробили це спільно. Вони ще уточнили текст в процесі нашої роботи. Вони переклали. Бо спочатку текст був російськомовний, потім я запитав, ну, яка мотивація, там, бо в фіналі герой виходить на вірш, і Валерій сказав, що він взагалі пише вірші українською, та, і що це його мова, і він пише вірші українською, хоча розмовляє російською. І тоді я запропонував, може, у нас одна героїня буде тоді українською. Я обіцяю бути і дня вночі з тобою. І в горі, і в щасті будь завжди, і з тобою лишуся назавжди. Всього у режисерів з акторами було 5 репетицій. Власне, цікаво, яким чином зараз бачать 16-річні люди світ, якими проблемами вони живуть. Тому для мене це було класно, що цей текст потрапив, він резонує зі мною, він резонує там, власне, з думками, які є, чому те, що є взагалі природнім, стає вчинком в нашому суспільстві. Музичним оформленням вистави займається дует «Птах Юнг». Ви дивитесь виставу і пропонуєте? Чи вам режисер каже, ми хочемо таке і таке, і ви граєте? Так. Да. На жаль, він каже, що робити. Режисер каже, що робити? Горе для музиканта. Але деякі пропозиції все-таки приймаються. Я не втратила нагоди дещо підслухати. Нічого собі, травичка виявляється справжня. Спеціально до цієї вистави на сцені встановили конструкцію і поставили справжній натуральний газон. Ну, взагалі, дуже люблю, щоб в театрі все було по-настоящему. Тобто, якщо це трава, то це настояще, якщо вода, то настояще, для того, щоб у зрителя було повне відчуття погруження в цю історію. І дуже близька тема для обох городів, і для ЧОПа, і для Авдіївки – це границя, тому що оба міста знаходяться на границі. І в сценографії ми взяли це за ідею, за основу. Тобто, границя між нереальним і нереальним, настоящим і ненастоящим. Вот, тому нам потрібно було щось настояще, і це була трава. Вот, є щось це там не настояще, це метал. Щодо приміщення Національної музичної академії, як ви поставилися до перевезення і встановлення живої травички на сцені? Нас дуже гостинно приймає, і вони відчувають важливість цього проєкту, інноваційність, і, звичайно, виклики, ми знаходимо якісь компроміси, тому що ця сцена не звикла до таких експериментів, якщо можна так сказати. Але вони дуже нас гостинно приймають, ми вдячні всій постановчій частині, дирекції, виконуючому обов'язки ректору, за те, що не побоялися і прийняли нас в своїх стінах. Я більше не бажаю бути разом з вами.
Римма Зюбіна, Олексій Вертинський, В'ячеслав Довженко, Майкл Щур, Анна Кузіна, Роман Ясіновський та інші актори із музикою «Птах Юнг». Єдине, що треба зробити, це зареєструватися на сторінці у Фейсбук, і в результаті буде вхід вільний 3 липня, вівторок, 19:00 в Національній академії імені Чайковського. Я прийду, а ви?